Наше місто цікаво своєю історією, забудовою і пам'ятками. Більше про те, як же можна почути про історичні місця в нашому місті, знає гостя, яка вже є у нашій студії, тим більше що зараз у Дніпрі багато гостей, ми часто можемо почути де що знаходиться, наприклад, у місті. Так, коли люди запитують, а як же з чого почати взагалі дивитися Дніпро і що тут цікавого? І коли люди дізнаються, яке наше місто, то одразу наповнюється вам мабуть, тим багажем, про який раніше взагалі навіть і не сподівалися, і не знали. Отож, Леся Логашова, сертифікована екскурсоводка, членкиня Всеукраїнської асоціації гідів, засновниця екскурсійного клубу прогулянки Дніпром. І я знаю, пані Лесю, що ви увесь час працюєте над тим, щоб якомога якісніше подати інформацію і зацікавити і містян, і гостей нашого міста тим, про що взагалі йдеться, отож. Які екскурсії ви пропонуєте, пропонуете, понялась? Ну, конечно же, в первую очередь, если люди начинают интересоваться нашим городом, то в первую очередь они интересуются именно историей основания. Днепра, Катерина Слава. И всегда, когда приходят, если это гости города, сразу я спрашиваю, а что вы хотите посмотреть? И всегда первое, первое такое пожелание, мы хотим узнать, расскажите про ваш город, расскажите про заснование вашего места. То есть это первая такая вот расхожая экскурсия, которая всегда пользуется популярностью. Ну, кроме основания нашего города, наш город интересен и своими же улочками, своей историей. И э, несмотря на то, что некоторые, вот, например, жители нашего города говорят, и меня это обижает очень часто в соцсетях, когда говорят: а "У нас в Днепре нечего посмотреть и ничего интересного у нас нету". А вот в Киеве, а вот во Львове, да, в Киеве есть своя история и во Львове есть своя история, и у нас есть своя история, и она интересна. И э, когда гуляем по улочкам города, І по центральному проспекту, і по якимось іншим історичним таким площадям і містам люди, коли заканчувають заканчувається екскурсія, а люди підходять совершенно з другим настроєнням, а вони говорять Леся, спасибо за екскурсію. Ми навіть не знали, що Ось. у нас так багато так, інтересів. Що стосується мешканців міста, тобто тих людей, які тут можливо все життя прожили і не знали. Да. А що ж тоді говорити про гостей, і зараз дуже багато переселенців. Дехто приїжджає приїздить до міста і їде далі, а хтось залишається тут, і можна якраз розповісти, що ви показуєте і розказуєте переселенцям, і які є умови, як вони зараз можуть почути історію Дніпра? Так, дійсно, зараз це вже ні для кого не секрет. В місті дуже багато переселенців хтось залишається, тут відстрабується на роботу і живуть здесь, хтось уїжджає, відновлюється тут на неділю. Понятное дело, что, ну, такой вот элемент, люди путешествуют, и им обязательно хочется узнать, где они, или где они проезжают, или где, что же это за город, в котором они остановились и будут жить. А, поэтому а, проводим экскурсии, и я провожу экскурсии а, для очень много именно вот темчасово перемещенных людей которые приходят, если говорить, вот я начала проводить экскурсии с апреля месяца, с начала апреля, как бы полтора месяца прошло, за полтора месяца я каждые выходные провожу и субботу-воскресенье, и, и если это пешеходные экскурсии, всегда собирается 60-80 человек. Из них половина это именно вот внутренне перемещенные люди. Приходят на, на разные экскурсии, не только связанные с основанием города, но и связанные с другими моментами истории. Для них екскурсії, у мене екскурсії безплатні. В принципі, ну як безплатні для мешканців, але для внутрішньопереміщених вони безплатні. Я сразу предупреждаю: приходіть безкоштовно для вас екскурсія. А до речі, а, де можна отримати інформацію про тури і як саме отримати безкоштовний квиток чи запрошення, і як людям куди звертатися потрібно? У мене є сайт, у мене є страниця в соцсетях. Но кроме того, сейчас вот еще у нас в городе есть туристично-информационный центр, который находится на площади Героев Майдана-1 ориентир наш ЦУМ. Um, і сейчас дівчатки з этого центру устраю... у них такой проект прямо є. Кожну неделю устраивают для тимчасово переміщених осіб екскурсії безкоштовні. Тобто туди можна по зателефонувати, туди можна, зателефонувати, можна зайти прийти, і, да. і вони розкажут... ось такі безкоштовні послуги да. і обрати собі маршрут, тобто обрати те да. місце, яке ви хочете. Потому що кожну неділю отдільна другая екскурсія. Екскурсії, не повторяються. Так, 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 я зрозуміла, пані Лесо, і я думаю, що ті люди, які прийдуть в цей туристичний центр, вони одразу зрозуміють, де вся інформація є, звичайно ж, і тут, будь ласка, можна отримати екскурсію і пішу, тобто, це пішки ходити по місту, дивитися найцікавіші місця, можна отримати, мабуть, і інші види екскурсій, чи долучаєте ви транспорт до таких вид. Есть, есть, понятное дело, что пешеходные, это если мы какой-то отдельный маршрут, где можно охватить, например, там один квартал или одну улочку и там что-то рассказать. Но у нас же очень много таких объектов, локаций, которые разбросаны Далее, по всему вот городу. А, поэтому, соответственно, конечно, иногда мы транспорт залучаем. Вот для этого автобусные экскурсии есть. И а, вот нас не на следующей, через две недели будет местечный Днепро экскурсия. А, неделю назад у меня была экскурсия, посвященная... Старої мирової війни вона теж була автобусна. Тобто, да, якщо екскурсія потребує саме транспорту, ми його залучаємо. Пані Лесю, які взагалі тури і які екскурсії найбільш запитані зараз? Що люди хочуть дізнаватися? А люди хочуть дізнаватися історію міста і увіть сучасний Дніпр. А, поэтому всегда во время экскурсий э, показываю, пытаюсь показать и то и другое. Но у нас это, в общем-то, можно сделать, а, потому что у нас вот, если взять центральную часть города, а, стоит историческое здание, оно может стоять на современном э, бульваре, который недавно отреставрировали, и э, тот же э, бульвар на улице Короленко. Ты, ты заходишь туда, современный бульвар с фонариками, с пиксельной доской, с, с фонтанами и так далее, с лавочками. И в то же время, когда ты смотришь по сторонам, и справа, и слева у тебя находятся исторические здания. То есть ты вроде как и в современности, и в то же время ты попадаешь в какую-то историю нашего города. То же самое на Екатеринославском бульваре, то же самое на бульваре а, Дмитра Яворницкого. А, также можно пройти по, по Центральному проспекту. А, то есть, ну, знаете, здесь уже а, на вкус и на желание самого а, экскурсанта. Потому что одного интересует одно, другого интересует другое. А один уже был на одной экскурсии, а вот он заинтересовался, он хочет еще что-то угу. посмотреть. Ну, Это взагалі, мабуть, дуже цікава экскурсия. Вы можете якісь секреты розповісти зараз нам? Я, Да, я о, о, вообще я не всегда в анонсах показываю все, что и рассказываю все, что я хочу показать на экскурсии, чтобы это был элемент неожиданности. А, а, вот, а, ну, вот ну То, что касается местичным дневным, во-первых, очень много легенд. А, ну, Какие легенды у нас в городе люди знают? Больше всего это про монастырский остров, в принципе. Ну, а больше Підземелья. там уже мейля. Да. Алеж же это же не единственные такие. У нас есть дом с гномами, у нас есть дом с лягушками, у нас есть старинная водонапорная башня. А у нас есть история, которая связана с Александром Сергеевичем Пушкиным. У нас есть история, связанная с наводнениями. Почему наводнения у нас так часто в городе? То, же, то есть там легенда есть. А, то есть легенд много, я их рассказываю, но всегда это с элементами, а, чтобы люди погрузились в историю и чтобы они что-то прочувствовали. Например, если это рассказ про Александра Сергеевича Пушкина, а, там рассказываю про то, как на строжной площади и за строго бежали два арестанта а, когда они бежали они были скованы одними оковами на двоих и для того чтобы люди это прочувствовали у меня есть такие оковы правда они пластмассовые я предлагаю им то же самое прочувствовать давайте мы на вас оденем и вы пробежитесь mm -hmm, mm -hmm. а, если это легенда которая связана с ведьмами вот с каким-то ведьмовством там с гадалками а, у меня есть плащ э, с капюшоном Тобто, поки ми їдемо в автобусі до очередної локації, я тихенько переодіваюсь. Я виходжу вже на слідушу локацію в капюшоні і перевоплощаюсь в цьому відділі вже розказую. Чи є патріотичні от зараз екскурсії, чи є е, такі потреби, коли люди хочуть е, е, дізнатися е, щось? таке от українське, культурну спадщину, нашу? Ви знаєте, діло в тому, що что... да. І у нас у мене фактично на любой екскурсії є, що розповісти саме з української спадщини. Тот же самий Дмитро Іванович Яварницкий. Про нього можна розказувати дуже багато. А що у нас люди про нього знають? Тільки то, що у нас проспект його честь переименован, і у нас є історичний музей його імені. Але чим він це заслужив, не знаю. Дуже интересный человек, такая цікава людина. І не только тем, что он был историк и археолог. Очень много с ним связано интересных моментов. А очень интересный момент 1915 год. В город приезжает Николай II. А император, это в разгаре Первая мировая война, он к нам приезжает с однодневным визитом, ему устраивают экскурсию в историческом музее. Экскурсию проводит сам Дмитро Иванович Варницкий. А Дмитро Иванович Варницкий, він розмовляє, завжди розмовляв українською мовою. І він проводить екскурсію для Николая II українською мовою. Всі в якийсь та момент розуміють, що Микола II не розуміє її мови і підходять до Дмитра Івановича Верніського на вушко говорять: "А ви можете розказувати на русском языке?" На що Дмитро Іванович відвітив: "Хай цар вивчає нашу мову". І продовжув екскурсію. Так, а крім того, у нас очімнога діячів було українських, тому що в нашому місті було в нашому городі а було Українське товариство просвіта. воно існує до сих пор. Ми, і до речі, зараз сьогодні... запрошуємо людей з просвіти, да. і зараз вони мають сучасну просвітницьку діяльність і да, не активно да. займаються волонтерством. Да, і, да. і у нас ще вот була просвітян українських діячів, наприклад, Антон Сінявський був. Uh, он був директором нашого коммерческого училища. Uh, у нас в місті жили Василь і Людмила Любов, uh, теж українські просвітяни. Uh, Наприклад, наш готель Україна. Uh, Ми його всі знаємо, ну, Україна і все. А на самом деле, що uh, появилось такое здание у нас в місті, це благодарность Дмитрию Івановичу Яворницкому. Саме uh, його ідея була, і він uh, владетель цього дома. Тоже, кстати, украинскому діячу, просветянину дом этот принадлежал Владимиру Николаевичу Хренікову. Ій дом в своєму именно в українському стилі. Український дом, или дом, построєний в стилі українського модерну. Угу, угу. Ну, просто неймовірно, Справді така пам'ятка архітектури, коли дивишся і бачиш, що цей будинок не старіє ніколи, ніяк. І це просто настільки. Витвір, ну я би так сказала, витвір просто а, і, і того часу архітектури і і витвір мистецтва і зараз, тому що ми бачимо наскільки зважено було взагалі побудовано, і да. як актуальна зараз якою вона актуальною є ця будівля в усі да. часи. его же еще хотят отреставрировать и вернуть ему первоначальный вид, потому что первоначальный вид а, был совершенно другой, он был а, с такими с многошатровыми башенками в украинском стиле, но, к сожалению, во время Второй мировой войны он был разрушен. А вот горел, э, горел же, ведь, горел так? он, да, и потом уже эти э, вежи их уже не восстанавливали, эти башенки. Но ну, вот последнее время еще до 24 февраля э, были такие идеи, э, даже проекты были по восстановлению. Історичська ватаваздання. Ну я думаю, що це було б взагалі для всіх э, э, наших і містян э, великою такою подією, якби цей будинок відреставрували. тому Конечно. що це така візитівка Дніпра, э, центральної частини, і звичайно, такі будинки треба э, залишати в тому. Першому вигляді, який був так. пані Лесю, дуже багато інформації надзвичайно цікавої. А скажіть, ось ви, ви от вдаєтесь до таких хитрощів? Чи ви придумуєте, можливо, додаєте якоїсь такої не знаю, родзинки до своїх історій? Те, що було, то само собою, але якась можливо історія трошки екскурсоводами змінюється чи ні? В вашем вы знаете, варианте, вы знаете родзинок и что-то изменять нет смысла. Потому что история десь, дуже цікава у нас, и везде можно добавить какой-то миф, добавить какую-то легенду и добавить какую-то интересную а, деталь, которая связана с городом. А, и ее можно добавить а, на любой экскурсии. А, например, если мы идем по Троицкой площади, а, мы заходим в дворики. Вот есть знаменитые одесские дворики, а у нас есть знаменитые, Екатеринославские. А мы попадаем в другую атмосферу. Мы попадаем в историческую вот, ощущение, что там э, время застыло. Ты, ты как бы возвращаешься назад. Но кроме этого, э, там же ж, э, дома у нас очень много сделаны в знаменитом Екатеринославском кирпичном стиле. А я про это рассказываю, не просто рассказываю. У меня я на экскурсии кирпич беру. Да, это там не просто кирпичики, они ещё идут с клеймами. Причём клейма разные есть в зависимости от производителя. И всегда людям даю это подержать в руках, чтобы они это почувствовали или это черепица Екатеринославская сделана наша. Ну, який на наших же секрет кирпичных. був у виготовленні, що ще да. досі тримається? Да. Вот вот за счёт вот этих вот клейм многие не знали, то, что это первое время вручную было сделано, делался каждый кирпичик, тоже мало кто знает. А, иногда это можно сказать был такой семейный подряд, то есть на кирпичный завод устраивался только мужчина работать, а потом он приводил а, свою жену и своего ребенка, и вот такая вот маленькая бригада, а, то есть мужчина саму тяжелую работу выполнял, женщина ему что-то подносила, а ребенок был на побегушках там куда-то сбегать, что-то принести, а, и все зарабатывали деньги, все были рядышком с семьей, угу. а, вот, поэтому на почту, например, вот на наш гла главпочтамт а, заходит люди но иногда на интерьер обращают внимание да действительно там один из шикарных интерьеров который сохранился со времен екатеринослава однако под ноги мало кто к себе смотрит и мы когда заходим там вот сразу в дверь заходишь такой небольшой предбанничек, и там есть плитка на полу с клеймом производителя там написано Бергенгейм Харьков то есть это был харьковский производитель и этой плиткой у нас выложен По. Вот э, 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 это начало X века. Э, э, в 1905 году была построена вот это вот, э, новое здание главпочты. Вот, і теж показываю, беру з собою пліточку производителя. То Тобто люди і сморять э, на полу, а э, і они держат в руках ту пліточку. Э, э, як можна збагатитись, много. пані Лесю, коли це все прослухаєш, э, то так здається, і що взагалі місто стає іншим, воно наповнюється іншим з містом. Да. <laughs> пані Лесю, а хто більше приходить? Якого віку, хоча б люди цікавляться? А, а приходят разные. Ну, в принципе, где-то вот с 30 до 50 это такая основная публика. Но я вот очень часто замечала, что когда приходит молодежь, а, там 25 лет, и, и первый раз они приходят, а, ну вот ощущение, что они пришли, просто им время надо как-то провести. Ну вот есть экскурсия, давайте сходим, посмотрим, что там скажут. А потом ты смотришь, проходит время, они опять, Леся, можно записаться на экскурсию? И они приходят на другую, на третью. То есть они понимают, что а, история нашего города, это не просто хронология событий. А, что вот он был в таком-то году создан, вот это здание было построено тогда-то, и кто-то тут жил. А что действительно очень много интересных моментов, и это завораживает. Тому що ти сравнюваєш з тим, що зараз а не просто вот дати і цифри якісь. Звичайно, пані ну нам вже стало цікаво всім, <рекладіть> ну не тільки мені. <реклад> я вже просто знаю, що наша вся група також зацікавилася, тому що ну насправді це неможливо. Не, не зацікавитись історією нашого міста. Тим більше, якщо там стільки різних історій, пов'язаних з кожною будівлею, з тими видатними особистостями, які жили в цей час. Багато чого зробили і для міста, і взагалі для всієї України, і для світу. Світового так, масштабу так. також дуже багато людей. Отож, наостанок, дуже коротко, якщо можна, пані Лесю, розкажіть, які ж місця потрібно обов'язково відвідати усім мешканцям нашого міста, аби вони точно знали, де вони живуть і що потрібно запам'ятати для себе? А, ну, звісно, набережна. Набережная – это достопримечательность, и а, кроме а, самой удивительной истории строительства набережной, а, у нас есть фестивальный причал, где можно загадать желание, возле шара желаний. А, у нас есть монастырский остров, который овеян различными легендами, и там легенда не только одна о том, что там был монастырь, а, когда-то византийский, а, а и другие легенды связаны. Кроме того, обязательно Соборная гора, а, то есть это место, где у нас находится исторический музей, а, где находится диорама, а, там спасо-преображенский собор, а, это первый собор, который был основан, а, заложен при основании нашего города. А, там музей АТО находится просто небо, а, там находится наша Днепровская политехника, которая является первым высшим учебным заведением нашего города. Майданчик с половецкими бабами, а, тоже вот, вот этот майданчик с пол. Бабами, это еще такое а, м, энергетическое место, что говорят, там можно подзаряжаться энергией. А, Ну, я бы еще а, центральной частью города, там, где у нас Троицкий собор. Старий дворики, сам Троїцький собор, теж 1845 года року постройки, і як я її історично називаю тюремна площадь. А на самом деле, зараз це сквер героїв, там де у нас парк ракет знаходиться. Теж там дуже место місце і багато различных історій связано. Пані Леся, дуже дякуємо вам. Хочеться справді, щоб мешканці нашого міста знали, де вони живуть, знали кожну частинку. Особливо ті місця, про які ви сказали, це справді такі вони знакові, вони історичні і потрібно про них знати. Ну, і взагалі, і городянам, і нашим гостям хочеться побажати більше, більше дізнаватися. Якщо ви вже тут є, то звичайно треба прийти і подивитися, послухати ту екскурсію, яку ось вам пропонують. Пані Лесі, дуже дякуємо вам. і Ми ж зустрінемось за декілька хвилин.